Вишиванками, картинами, прикрасами та іграшками наповнена зала Хмельницької торгово-промислової палати. Вперше тут організували виставку народної творчості. Виробами милувалась наша знімальна група. Вироби з бісеру, каміння, дерева, ароматизоване мило різноманітних кольорів і форми, свічки, вишиванки та картини. Від побаченого у виставковій залі торгово-промислової палати розбігаються очі. Зі стенду майстрині Олени Крушельницької грайливо поглядають красуні ляльки. Їх виготовленням жінка захопилася кілька років тому. Жартує, бо не награлася в дитинстві. Іграшки створює лише з екологічно чистого матеріалу та зі світлими думками. З поганим настроєм ніколи нічого не виходить. От тільки я їх дійсно сідаю малювати, ці очки взагалі вдягати, от коли є тільки гарний настрій. Вони всі схожі, але вони всі різні і своїм характером. Це моя думка. А який характер ваш? Ну, ви знаєте, різні, ну, мені здається, вони добрі, щирі. Радість та добро в свої роботи вкладає і Марина Мацуса. Її умілі руки вправно розписують посуд, створюють ароматизовані свічки, декорують скриньки. А ще в колекції мисткині – авторські прикраси з ювелірної смоли. Кожен браслет чи комплект сережок унікальний. Вдохновення приходить, озаряє. Що ти робиш? Тут багато є, наприклад, з рослинними орнаментами або рослини висушені, спеціально збираю, цікаві цвіточки, цікаві листики, цікаві якісь фрагменти, де в природі щось побачила, воно вдохновило і вийшло цікаве потім зробити. Неповторні роботи і у вишивальниці Ніни Гончарук. Габтує картини жінка в авторській техніці – живопис голкою. Представила на виставці також національний одяг. Вишиває не лише сорочки, а й жакети та навіть пальто. А ще рушники з дотриманням усіх тонкощів національної символіки. Це чоловіча сторона. Вишивається дубове листя. Значить, дуб сам означає чоловічу силу, чоловічі корені, що він повинен вести сім'ю. Оце от вишитий виноград – це добробут, це на щастя, на здоров'я, на благополуччя сім'ї, на стабільний такий обміркований потік людського життя. Вишиті вироби демонструє хмельничанам і Марія Загурська. У її колекції найбільше намальованих нитками та голкою ікон. Просто хочу показати людям, що можна все, що можна досягнути простою ниткою і хрестиком дуже багато. І дійсно можна зробити чудові речі. Мати треба тільки бажання. Написані фарбами та олівцями картини демонструють представники обласного осередку Національної спілки художників України. Тут представлено 9 авторів, і в основному там різноманітні, тут більшість живопис, це сівець, і намистюк там будемо далі побачити, ну, і різьба. Також майстри пензля презентували стенд з товарними знаками. Яків Павлович за своє життя створив логотипи для багатьох подільських установ, організацій та магазинів. Каже, це мистецтво особливе. Оскільки це легенда говорить про те, що там церква була, то я собі подумав, що зробити це в виді каплі води. Бачите, от одна капля води, це ніби фон. Далі оці три маківки на церкві теж є капля води. Каплі води теж видно, да? І слово «збручанка» написано кирилицею. Кирилиця – це шрифт, яким писалось раніше Євангелія, там такі от речі. Створити власними руками міні-шедевр мають нагоду усі відвідувачі виставки. Представники тріади М, окрім звичної друкованої продукції, представили на огляд і матеріали для хендмейду. За їх допомогою звичайні листівки чи фотоальбоми можна перетворити у справжні витвори мистецтва. Заготовки для листівок прийшла людина і з цих заготовок зразу виготовила листівку. Таку цікаву, додала своїх трошки матеріалів, кусочків тканини, трошки рослин. І вийшла дуже цікава річ. Тобто це матеріали для квілінга, для скраббукінга, для аплікацій, для всього, що називається на сьогодні хендмейд. Поринути у світ мистецтва у торгово-промисловій палаті можна впродовж 2 наступних днів. Виставка триватиме до п'ятниці включно. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини ТВ7+.